Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Оксана Клименко. Далі дізнаємось, як буде 12 листопада – тепло чи холодно. Майбутню погоду цього дня передвіщали хмари. Якщо вони високо, то можна розраховувати на сприятливі дні. Мешканцям Центральної України хороший настрій гарантовано, адже на них чекає доволі тепла погода. У світлу пору доби стовпчики термометрів у регіоні не опустяться нижче позначки плюс 8. У Черкасах обіцяють на градус вищу температуру. У переважній частині областей прогнозують мінливу хмарність. Найнижчий показник на заході зафіксують у Рівному. У цьому місці в день термометри показуватимуть усього 6 градусів вище нуля. У Чернівцях та Ужгороді буде найтепліше. Там обіцяють 10 градусів із плюсом. З неба над Івано-Франківським падатимуть дрібні сніжинки. В інших населених пунктах регіону також прогнозують опади. Максимальну температуру в Україні зафіксують в адміністративному центрі Криму. Там в день повітря прогріється до 16 градусів тепла. Та попри це у Сімферополі не буде сонячно зранку до вечора. У цьому місці прогнозують перемінну хмарність. На таку ж погоду слід чекати і у Запоріжжі. Сонце над східними областями також лише іноді визиратиме за хмар. У Харкові та Донецьку денна температура буде однаковою. Становитиме близько 10 градусів вище нуля. Повітря у Луганську прогріється трохи сильніше. Там обіцяють плюс 12. Синоптики прогнозують опади у регіоні. З неба над Черніговом і Житомиром також крапатиме дрібний дощ, а у Сумах прогнозують зливи. В усіх містах північної України погода буде похмурою увесь день. У світлу пору доби термометри показуватимуть близько 7 градусів із плюсом, у темну близько плюс 5. У Києві обіцяють суцільну хмарність та подекуди опади. Утім, у столиці не буде холодно. Денна температура становитиме 10 градусів вище нуля. Такою буде погода 12 листопада. За місячним календарем у цей день можна починати лише ті справи, які були сплановані заздалегідь. Спонтанні рішення можуть не принести користі. На цьому все. І з вами була Оксана Клименко. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.